Фракція «Народного фронту» і фракція Радикальної партії вимагають поставити все-таки на голосування сьогодні про включення до порядку денного питання 5350 санкцій проти найближчого оточення Віктора Януковича і проти самого Віктора Януковича. Весь цивілізований світ наклав на них санкції, їх не пускають в цивілізовані країни. Там заарештовані їхні активи. Це зробили всі, окрім України. Чому? Ну, тому що, напевно, в Януковича в цьому залі багато друзів.